Вона нам просто буде давати енергію, ми будемо її споживати, коли нам потрібно. Це нова сонячна електростанція Кам'янець-Подільська. Її площа 110 гектарів, а кількість встановлених тут сонячних панелей – 220 тисяч та трансформаторні підстанції. Підрядник – українська будівельна компанія, яка спеціалізується на зведенні об'єктів відновлюваної енергетики. Це дуже гарний проєкт, який справді генерує велику частку енергії в цьому регіоні. Друга за потужністю, тому що станом на зараз це друга по величині сонячна станція, яка введена в експлуатацію. Зараз активно розвиваються відновлені джерела енергії в Україні. Зараз діє стимулююче тарифоутворення, так званий зелений тариф, який закріплений в законі. І, зокрема, ця станція, вона отримує вже всю енергію, яку вона продає, держава в неї купує за зеленим тарифом. Ці інвестиції – наочне свідчення нашої підтримки структурних реформ в Україні. Інвестувавши більше мільйона доларів, ми є одним із найбільших іноземних інвесторів. Країни готові продовжити підтримку української економіки. Ми також пишаємось разом з нашими партнерами своїм внеском у розвиток зеленої енергетики в Україні. Проєктування і будівництво тривало майже 7 місяців. Вартість проєкту – 55 мільйонів доларів США. Говорить керуючий компанії, що здійснювала будівництво сонячної електростанції, Костянтин Стеценко. Ми горді тим, що ми могли використовувати українські комплектуючі для цього проєкту. Це і здешевлювало проєкт, і дозволило нам зробити швидше цей проєкт, і не робити навантаження на імпортні складові в цьому проєкті. Виробництво екологічно чистої електричної енергії станцією Кам'янець-Подільська дозволить забезпечити скорочення викидів вуглекислого газу на 67 тисяч тонн на рік. Щорічне виробництво складе 68,2 гігаватт на рік, що дозволить забезпечити третину з 13 тисяч домогосподарств Кам'янця-Подільського, додає Костянтин Стеценко. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр.